Так, усім привітання. Значить, сьогодні я просто вельми хотів, от не видно, скільки ви хотіли, але я вельми просто хотів про це розказати, тому що я бачу, як шмат людей вчать які мелодії, і це протягується прямо довгий час. Це прямо може там, да, місяцями просто протягуватися. Я хотів показати, як можна, я не кажу, що зараз претендую на яку унікальність, але як можна вчити мелодії простей, ну, просто розбиваючи проблему на більш дробні проблеми. І так по кроку можна вивчити любую, хоч саму складану просто реч у світі, коли головне братися за те, що по силам. Ось. Тому ось ще перше хотів вас спитати, задати питання, які у вас були, чи були у вас такі мелодії, які ось ви вчили, чи може все ще вчите там на протягу вже довгого часу, і вони не отримуються, ну прямо як ви хотіли, як вони вчали. Богородиця. Богородиця, є така. А що, ну, Сержу? Я твоего казачка все ніяк не могу там выше за 100 заиграть. А, ну слухай, ну, 100 это нормально, на самом деле, так. Ну. Это казачок не гэты, а казачок, там казачок, по-моему, Маленчика. Маленчика, так. Это я у Дениса Сухого. Денис сказал мне обов'язково згадувати, коли гэта казачок, що Маленчик скрипач, ось, каб його згадувати. Я много году вчу Гребел Волк і так до кінця. А, до речі, я пам'ятаю, давно. Зараз уже нарешті плюс-мінус, але трудно. Так. Значить, яка проблема отримується? Що ми граємо, але все одно, ну, пальці грають нечто не то, і отримується, коли на худкості, і вони заплітаються все одно, і знову отримуються ті самі помилки. Так. Ось. Тому, ось зараз передо мною мелодія, яку я не ведаю. Я її не сам заносив, я просто її, по-моєму, отсканував її ноти програмою, АІшка, яка просто їх розпознала і запхала сюди міді. Ось, зараз я спробую гэта вивчити. Мелодія була зграна в оригіналі на цимбалах. Зараз ми її послухаємо для початку. Ну, дуда хіра, якби гук, самі розумієте, але... В оригіналі? Давайте не можемо. Чекайте, темп 30. Гэта просто є костяк, якби такий, який був записаний етнографами. Але... Так. Ну, ты сам хотел провести это занятие. Не, ну я не чекав, И що... это еще будет записано. Я сподівався... Заняток скончений, на свідос. Я сподівався, що там будуть ще які мелодії, які я не веду, які я буду трошку, може би трошку прості. Так, добре, тоді не гарантую, що я якби всю я зможу одразу залабати. Але ну залабати може бути, просто може бути не на пам'ять. Ось. Добре. Значить, перше, що ми повинні зрозуміти, давайте я ще раз послухаємо, спробуємо розібратися, які тут є частки. Перше, що можна одразу сказати, ось ми бачимо тут по нотках, які тут є у нас, це до мажор. Тут немає ні одного диєза, ні одного бемоля, усі чисті ноти. Ось, ми бачимо тут, що це чистий до мажор, тут немає ніяких знаків. Значить, нам треба на дуді відклеїти все. Так, йдемо далі. Слухаємо її спочатку, щоб зрозуміти, які частки у нас є. Ось, ми зараз почули перші два такти. Ще раз. Яны вельми подобные. Яны адрозніваюцца мінімальна. Тобто ми вже можемо зрозуміти, що ось гэтыя два такти, яны... Це одна фраза, яка повторяється. Далі наступні два такти. Тут з'являється у нас нота Сі у другому такті, якої не було у перших двох. Тобто це значить, що у нас перший такт, якби, він обіграє, ну, частка А, грубо кажучи, частка Б, поки що. Это то, что мы можем выделить. Тобто мы будем учить и спочатку першие два такта, після другие два такта. Далее повторяется наступні два такта, это п'ятий і шостий. Яны вельми подобные на перші і другі, але з невеличкими адрозненнями. Тобто це просто обыгрывается, ідея музична, вона обыгрывается просто трошки інакше. Ось ми можемо зауважити, давайте ще раз послухаємо перші і другі. Так, а тепер послухаємо п'ятий і шостий. Так, ось зараз п'ятий.
Яны просто там ён на одну нотку вышэй падымаецца. Вось мы можам это заўважыць тут. Вось, першы, ну і так, можна візуальна просто ацэньваць, што ён вось тут спускаецца. І паміж нотамі асноўнымі, як бы ёсць ноты вось гэтыя, весь час это соль праскоквае. Тута, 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 тута. Гэта з-за таго, што это гралі на цымбалах. Таму на цымбалах это было зрабіць проста. Вось, на дузе гэта, конечно, будзе складаней. Вось, такім чынам мы разбілі мелодыю на часткі. Далей, ну, каб было прасцей, мы можам спачатку вучыць без мелізматыкі. То бок у гэтым выпадку мы можам вучыць гэту мелодыю без вось этой пастаяннай ноты соль зверху, якая вось тут у нас праходзіць, таму што гэта па факту яна як мелізм, яна як абыгрыванне. Калі мы паслухаем без яе, калі мы паслухаем зараз, як тут ёсць, давайте марудней. Та-та-та-та-та-та-та. Давайте яшчэ раз. Калі мы яе прыбярэм, воспринимается что-то такое. Вже не так складано. Да, і гэта ўжо зусім не так складана. Я з панталику збиваю криху упригожування. Так, то бок для гэтага, каб паспрабаваць гэта выдзеліць асноўную мелодыю, прасцей просто паспрабаваць праспяваць. Потому что голосом вы не сможете сыграть у всех этой мелизмы, вы по-любому будете неяк спрашчаць. Тому зараз паспрабую, я паспрабую просто раз паспяваць разам з ёй. Это першы так паўтараецца. Вось, і гэта мы ўжо можам, ну, спакойна выйграць, так? Добра, гэта мы зараз разумеем касцяк, а зараз мы паспрабуем разбіраць першы так. То бок мы, каб вывучыць складаную мелодыю, нам трэба выдзеліць для пачатку, ну, кавалак, які мы можам асіліць у такім выглядзе, які мы можам асіліць. То бок мы робім его максімальна марудным. Тут я зацыкліваю гэты такт зараз, ставлю вельмі марудны тэмп. Ну, давайте, напрыклад, 50 паглядзім, што тут і будзе. Нават як зараз я паспрабую зграць першыя 4 ноты, і вось вы можаце пабачыць, што ўсе ноты ў такце, яны аднолькавай даўжыні. Бок яны ўсе, што вот у нас, напэўна, будуць, усе будуць 16. Дайце паглядзім. Так, першыя две двайныя, ну, першыя две яны 8-е, а ўсе астатнія 16-е. Вось. То бок мы можам разумець, што пульсацыя ў песні ту-ту, мы можем просто саму пульсацию спочатку запам'ятати, то бок ту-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 ту. Ні, тут навіть не так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось. Усе 16 до самого конца. Ось. І зараз ми поглянемо на перші 4 ноти. То бок у нас є ту-ту. І одразу є соль униз. Ту-ту-м-та. Ту-ту-м-та. Ось зараз ми це зграємо. Ось, це перші 4 ноти. Далі наступні 4 ноти. Тобто тун-там-та. Знов соль униз і фа, мі, соль. Соль нижня, фа, мі, соль. Просто ми, якби, розбираємо просто ноти по черзі. Соль, давайте ще соль, соль, фа, мі, соль. А, от фа, так. Вот у нас соль, фа, ми, ре. Фа, ми, соль, да? Соль. Это 4 ноты наступные. Вот это соль, фа, ми, соль. Теперь паспрабуем зграць их разом. Ну, тут одразу будет складано, треба вельмі марудно паспрабовать просто.
Все, ось 8 перших нот есть. И теперь остатние. Тун-тан, тун-тан, та-ту-та. И остатние мы дошли до соль верхней. И теперь наступные 4 ноты. То у нас будет ре, соль, до, соль. Соль, не, так, ре, соль, до, соль. Я показываю мышкой. Играем только этих 4 ноты. Ре, соль, до, соль. И то есть 2 ноты это до, соль. Ну, попробуем зараз эту концовку сыграть. Ре, соль, до, соль, нижняя. Ре, соль, до, соль, нижняя. Ось. Ми прикладно тепер розуміємо, які тут є ходи, і тепер ми просто спробуємо зграти марудно ноту за нотою. Вельми марудно. До той поры, пакуль у нас гэта так не складецца ў галаве. Давайте зробім яшчэ марудней. Темпе 30. Паглядзім, ці можам мы граць адначасова. Ось. І ми граємо так. Ми граємо. Ось. Це виглядало, спочатку це виглядало тяжко, але з-за того, що ми зробили задачу простою, ми просто повторяємо. У даденому випадку це, в принципі, те саме, що грати по нотах. Коли музики грають професійно, грають з нот, і вони можуть грати музику, просто відчинивши ноти перший раз. І одразу її грати. І причому, це може бути вельми складана музика. Це треба, звісно, вчитися шмат, але принцип такий самий. І вони грають чисто, менавіта за того, що вони грають завжди у тим темпі, у яким вони можуть це зграти докладно. Вони ведають, що вони на це здольні. Тобто треба розуміти свій ресурс, що ти можеш, і менавіта у таким темпі, як мага маруднішим, спробувати розбирати. Так. Тут, со складаних моментів. Ось, і як зрозуміти, що ви ведаєте? Я ось прочитав, чат GPT спитав сьогодні, як зрозуміти, що ти ось, некий кавалок вивчив. І він каже там про таке правило 3 бездокорних повторів, що коли ти 3 рази граєш чисто запар, то можна вирішити, що можеш переходити до наступного ніка кавалка. Але мені здається, що 3 маловато, я б підняв до 5. Для мене особисто, наприклад. Ось. Тому ми граємо зараз до 5 чистих повторів, після можемо підняти трошки темп і знову. Один професійний музик з філармонії казав, що він мусить заграти 9-10 раз. Ты заставляешься уже кожен шаг. Чистенько і, щоб 2 із них було, настройчик не той. Але останні 8 ідеально. Так, це коли ми кажемо про справді музиків, які суперпрофесійні, де важливо грати вельми, так само важливо. Він розповідав про те, як вони готувалися гуртом з філармонії до запису на біотелерадіокомпанії, тому що там
слухач такий, який не ведаєш партії, будь здоров. Він казав так, типу, 9 раз ми гуртом граємо ідеально, 10-й ідеально, але трошечку, може, не той настройчик може бути в композиції. І от коли ми так зіграємо 10 раз, тоді ми йдемо вживую, записуємося на радіокомпанії. Ну, гэта вельмі класны падыход. Таму што мне такое было вельмі часта, калі мне падаецца, што я вывучыў, але насамрэч калі я граю, у мяне ёсць там адна-дзве какіх-небудзь памылкі, ну ці больш, але на ўвазе яны ёсць пры кожным этой паўторы, яны ў розных месцах. Из-за гэтага, калі ты реально хочаш граць ужо вжывую чыста, гэта не атрымаецца, таму што не было ніводнага па факту, ці іх было там пара толькі за ўвесь час, калі ты зграў все ідэальна. А ты павінен звыкнуць, што граць трэба добра. Як бы падняць у сабе гэты стандарт, што я лічу, што я граю класна, тады, калі ў мяне там вось такі тэмп, ноты там пальцы не заплетаюцца, в метраном я там больш-менш трапляю, не злетаю, я дуда ладзіць. То бок вось гэтыя стандарты павінны быць вбудаваны, і калі вы ўжо будете самі нешта граць, вы уже просто будете гэта адчуваць, што і тут яшчэ трэба патрэніравацца, тут яшчэ трэба паганяць. Далей зараз паспрабуем зграць гэты такт трошку, для пачатку 3 разы чыста. Просто у такім випадку треба зробити яшчэ марудней, але апка пакуль гэтага не дазваляе. Можа быць, я так магу. Фа, так? Треба вернуть її. Концовку я забываю, мне треба особно, коли ось мені тренується концовка, я її особно поганяю. Ось. Далее мы поднимаем, трошечки поднимаем худко. Звичайно поднимать не больше, чем на 10%. То бок в моем випадку на 3.
хтосьці хоча паспрабаваць гэта самастойна, як бы абапіраючись на гэты падыход. Лиза? Граеш толькі першыя 4 ноты. Адразу соль. Все, пакуль на этом спынісь. Яшчэ раз. Ту-там-там. До. Не грає. Добре, тоді давай сходимо далі поки що. Ось, давайте я ще раз розкажу цю штуку. Розкажу. Так, що у Лізи зараз, пішло трошки не так. За того, що Ліза почала худшей, чим треба було. Треба було почати ще марудней, каб це були ноти, у яких ти докладно упевнений. Коли перша нота до, мі і далі соль униз, то їх марудно і треба зграти. І більше нічого, думати тільки про ці ноти. Каб кожний крок був максимально правильний. Сенс у тим, каб ви від початку грали правильно. Давай, Лиза, мы после. Все просто. Попробуй еще раз. Не, почекай. Гляди. Ти граєш зараз на обум. Ось це те, чого робити не треба. Треба зграти конкретно те, що там, і не спробувати зграти нічого іншого. Не зграти наугад. Ось у чим головна помилка, яка приводить до того, що мелодія після запам'ятається неправильно, і після з тягом часу ми починаємо, її вельми складно вивчити. Тому що, лажа з'являється за того, що ти вже некий час пограв неправильно. Тобто руки, нейронні сувязі в мозгу таким чином уже сформувались, як що після їх треба якби наново ці сувязі розривати. Тому тобі спочатку треба докладно зрозуміти, що треба зграти. Вельми конкретно. Тобто у цьому випадку... Ось, так, і не прикладно, коли ти хочеш вивчити складану мелодію, то тобі прийдеться грати докладно, як у нотах. Тобто нота в ноту. І в цьому сенс. Менавіта тоді у вас буде прогрес, коли ви будете грати щось, що у вас не отримлюється. Тоді ви будете становитися крутей. Тому що тільки в цьому, це як там, не веду, з мишцями. Там треба постійне повеличення нагрузки, тому що інакше організм просто звикає, і його вже треба виходити з зони комфорту. Це ключовий сенс. Ось, поглядіть тепер уважливо ось на ці ноти. Тут є до, мі, вони восьмі, і після 2/16 соль і соль. До, мі, соль. До, мі, соль. Все, так. Поспробуй Еді ще раз. Але ідея у тим, ось ти показала, і це одразу наводить на думку, що не спробуйте зграти наугад. Якби просто от що пальці грають. Це приводить до того, що мелодія запам'ятається неправильно, і після вже назад вельми довго відвчиш. І так і відбувається, що тижні проходять, і можна так. Просто ты на самом початку занятка сказал, когда мы почали разбирать эту мелодию, что там сверху вот эти пик-пик-пик цимбальные, там сольки есть. Типа, давайте мы их не будем зараз заучивать, а выучим просто мелодию. Зараз ты кажешь, что типа нет, надо вот прям ноту. Скончу. Тут просто такая штука, что ты сам можешь выбрать себе, выбрать себе мелодию, какую ты хочешь выучить, и ты ее учишь, а вот учишь прям досконало. Не хочешь ты там сольки верхние учить, не учи их одразу. Может, коли научишься играть целую мелодию. Коли хочеш навчитися менавіта грати, тобто бути здольним, навчитися грати, як бути здольним зграти, що ти хочеш. Коли ти хочеш і що ти хочеш. Для цього треба вчити досконало. Треба вчити ноту в ноту менавіта для того, щоб грати те, що у вас не отримується, щоб воно після отримувалось.
Таким чином ваш арсенал становится больше, и пасля, ну, такие мелодии вы будете там просто сходу. Годами не вычиться одну песню. Так, годами. Пасля, коли вже якби, у вас буде певний бар'єр. Наприклад, тут часто використовується соль, верхня, ну, верхня квінта. І коли ви добре навчитеся, дякуючи цій пісні, ви можете добре навчитися її користатися. І далі вже в наступних піснях, які ви будете вчити, у вас эта соль буде відскокувати від зубов без всяких проблем, і далі ви не будете просто тратити на це час. Тобто мелодія буде вивчена не за тиждень, а за 15 хвилин. А про то, як прибрати мелізматику, так, гэта можна робити, коли, ну і, звісно, тут треба розуміти, що з гэтага з'являється мелізматикою, так. Для гэтага, як я казав, можна паспрабаваць паспяваць. Гэта такія штукі карысныя, калі вы хочаце зграць мелодыю, але тэхнічна вы не можаце зграць яе дакладна, але просто вы хочаце зграць, напрыклад, зграць на танцах ці яшчэ недзе, то гэта таксама магчыма. Просто ну, гэта будзе хутчэй, чым калі вы будзеце вучыць усё. Калі завучыць гэты шкілет спачатку аснову, пасля ўжо навешаць, калі асноўнае будзе нормально ісці, навешаць дадатковага ўсё. Ну так, ну я просто так адчуваю, што хутчэй за ўсё, калі людзі вывучваюць, то далей уже не вяртаюцца назад. Так, ну менавіта да нейкай такой, якая была ў пачатку. Хутчэй за ўсё будуць свае нейкія мелізмы, свае ўпрыгожванні з'явяцца. Што таксама з'яўляецца добрым. Але каб напрацаваць гэты слоўнік, каб вы маглі прыдумваць цікавыя ўпрыгожванні хутка, для гэтага трэба паграць шмат мелодый в ноль. Ну і такім чынам пасля мы паскараем гэту мелодыю і не паскараем толькі не больш чым на 10%. І заўжды стараемся зноў-такі зграць ну, хаця б там 4-5 разоў бездакорна і думаць пра тое, якія пальцы, не якія пальцы, якія ноты, якби, ну, старацца спяваць эту мелодыю. Вось гэта складана. У мяне, напрыклад, таксама з гэтым ёсць праблемы, але асноўнае гэта рабіце так, каб вашай увагі хапала на кантроль, поўны кантроль сваіх рук. Каб яна і гучала роўна, каб яна ну, не скавытала, не крычала. Калі нешта недзе скавыча, значит вам трэба папрацаваць над канкрэтна гэтай нотай. Калі ну, взяць і просто яе браць. Калі дзве ноты пераходзяць з адной ноты на другую не атрымліваецца, то тады мы разбіваем на кавалак і вучым толькі гэтыя две ноты. Так. А до якого моменту треба паскараць? Ну, дзе тая межа? Ну, тут 200, трэба, там, 240? Ну, калі гэта як практыкаванне, ну, як правіла, не. Ёсць, калі недзе можна паслухаць, як гэта мелодыя гралась, як яна выконвалась, то ўжо гэта можна выкарыстоўваць тэмп як рэферэнс. Калі ты граеш ужо ў такім тэмпе і ты граеш добра, то гэта... Ну... Пакуль жалейка не задыміцца. Што вышаць? Так. Хуткасць гэта не ўсё, якби, хуткасць гэта не ўсё ў тэхніцы. Вельмі, хуткасць толькі адна частка, умець граць хутка. Другая частка, напрыклад, гэта чысціня нот, тое, наколькі яна ладзіць. Гэта асобны аддзел мозга, як бы за гэта адказвае. Трэцяя частка гэта таймінг. То бок ты граеш, быццам бы пачынаеш, скончыш в адзін той же час, але ноты у сярэдзіне паміж сабой, яны зрушаныя. То бок ты граеш не ту-та, ту-та, та-ра-та-та, ты граеш ту-та, ту-та, та-та-та-та. Такое часто бывает, потому что руки затискаются. Это, ну, такое бывает, менавіта, калі пальцы напружаныя. І тады таймінг пакутае. Вось, і для чаго трэба граць марудна яшчэ? Гэта таксама для таго, каб вы расслабілі пальцы. Пальцы павінны быць расслабленыя заўжды. Просто іх павінна сіла быць толькі такая, каб заціскаць дырку і каб яна не скавытала. Всё. Ні грама болей на кілаграм, ні грама на квадратны сантыметр. Вось, таму што толькі ў такім выпадку вы можете граць доўга, вы можете граць на контролі, то бок вы можете ставіць нейкую імправізацыю на хаду. Это працуе толькі, калі у вас расслабленыя пальцы. І асабліва гэта важна для верхняй рукі. Таму якая цісне мех, таму што яна напружаная ў іншых аддзелах. І вельмі складана на пачатку яе расслабіць у пальцах. Пры тым, каб яна была напружаная у плячах, у плечы. Таму таксама марудны тэмп дасць вам эту магчымасць. Вы просто для пачатку, калі гэты ноты вельмі доўгія, трэба навучыцца граць адну ноту з расслабленай рукой. Зараз будзе прям святотатство. Але запытацца трэба. Слухай, ну вот, может быть, ты где-то бачу, бо я нідзе не бачу за сваё жыццё. Тая рука, которая цісне мех, часцей за ўсё яна сверху.
але ну, логічна, што яна заціскаецца. І калі, напрыклад, в адкрытай манеры ты больш граеш на нізах, верхі там не так выкарыстоўваюцца моцна, не выкарыстоўваюцца для фаршлагу, яшчэ чагось. В основном там это нижняя нота, нижняя рука. И это прям зручно. А коли играешь в традиционной манере, то у тебя все мелодии в верхней руце. И это та рука, которая тиснена наверх, та, которая затискается. А что коли попробовать руки поменять? У меня не затискается. А ты где-нибудь бачил ту дорогу, которая, например, та рука, которая... Конечно, вот мы недавно скидывали, ось якраз и можно одразу далеко ходить не треба. У нас у чате скинул, по-моему, Антось, скинул фотку, так, где оно, типа видосы. Так, ну там не Устинов, там их неведомо, по-моему. Это основный чат. Чи жартовня? Ні, не жартовня. А пошукаю меди. Ось, да. Дудар Федор Тиханович, ось якраз можна побачити. І він тисне мех правою рукою, і вона в його нижня. Другая рука верхняя. Так он мех тримає по А правой это мышкой. точно не І він тисне нижньою рукою. Да, вот коли перевернут. Ну, надо коли перевернуто, да, все равно. Ну, я честно не знаю. Нижняя теснится. Нижний? Неважно, право она теснит. Так. Он же левша. Ты левша. правильно? А ну, покеш. Ну, может, и нет. Шли мех на правую мышку, ты под левой играешь. Ну! Вот. Как бы ты своими руками показал больше того, чем хотел. Руки автоматично вже взяли як треба, там дуду і все нормально. Ні, я хочу тут сказати, що не повинно бути різниці, якою рукою ти... Ну, ні, я маю на увазі, якою ти граєш, такою ти граєш. Але технічно не повинно бути різниці, якою рукою верхній чи нижній ти тиснеш на мех. Тому що це реально розслабляти пальці тут, але при этом напружувати плечо. И я думаю, Это, вот я зараз так Я вот. хотела додать, что это так само стереотип, что в открытой манере працует только нижняя рука, потому что я выбираю такой репертуар, где у меня основная левая рука во многих мелодиях, и это просто Ну так. залежит миновито от того, какие ты мелодии выбрал. Махчима, что Дудар выбирает те, которые прости играть все на нижней, а виртуозное, что ты любишь, так и будет. Але что я хотел сказать? Просто что, коли у тебя рука верхняя, и ты этой рукой тиснешь на часов, якая завсёды проблема у затискания руки, частей за все. Самый проблемный палец – это великий палец, потому что он сзаду находится, и вот этот рух, он не завсёды властивый. Вот этот вот рух, вот этот. Он не завсёды властивый, да. И отрымливается, что верхней рукой ты играешь 4 ноты, нижней рукой ты играешь 3 ноты, коли традиційна манера, відкрита манера 4, але все ровно там великий палец не працює. І от це от менавіта рух, як це робила права рука. Правою руці, коли нацалка нічого не робить, було б максимум простій. Я порекомендував тут просто якое-нибудь практикування на верхню руку і його поганяти марудно. Наприклад. Тому що нагається, я ще і вілки робиш, і ззаду, не бачу ніякої проблеми. Этот рух, тот рух, все нормально працює. Это просто про механику, не больше. Вот просто гоняешь это И вот в разный этот день, момент одна чайная мы ложка. плавненько переходим к проблеме травящих мешков. Потому что тут важно, чтобы Петра мешок не травить, он аккуратненько легенько на тьму, себе руку поклал, играя, и все классно. А когда мешок травит, то это рука аж Да, сильнее. это складання може бути. Але я кажу, это у мене було, у мене ж так само сталося з тим самим мехом. Але це можна пофіксити вельми просто марудно граючи. А як тоді нагається? Да ладно, все так играют, это просто Ой. подискутовать, потому что я не беру Вот зараз что я- лучше играть так. Грайте просто одну ноту, з вам треба розставити пальці. Ну ось, одна нота, так? Все, думайте про пальці зараз, щоб вони були розслаблені. Думайте про, поглядіть на пальці. Ось я на них гляжу. Зараз про верхню руку, я думаю, щоб вона зовсім уже висела. Ось, я можу ще більше ноти розслабити. Вот, далее другую какую-нибудь ноту.
Тут я уже, например, то есть я роблю вибрато, при этом другая рука повинна быть расслабленная. Я думаю про это, одно слово, сижу и думаю про то, что я повинен расслабить руку. Ось. І коли далей ви починаєте грати, щось, яку мелодію, знову таки, яку добре ведете, поспробуйте про это просто подумать. Что зараз моя основная задача не зграти хутко, не зграти там може супер чисто, але розслаблено зграти. Можна спитати, що не обов'язково верхня рука левая? Не обов'язково. Какую-то безрушную такую раби. Ну, как бы все просто играют так, что значит есть верхняя, левая, а Потому слово верхняя Це рука. така Все, наркоманія. кто приходил, ты всем показывал так. А уже Да, всё. да, тут оказывается, что не так. окей, тут штука еще такая, как бы тросяку. Вот видите, новое. Добре, є ідея. У тебя левая верхняя. ну, они- Просто Як може бути хто по-іншому? приходив з тих, хто люшини, і люшини, звичайно, тримають дуду під правою мишкою. І у їх тоді правая зверху. Да. І вони отак от грають, вот таким чином грають. Але все одно людям зручно отримлюється, що та рука, яка тисне наверх, вона зверху була, а нижня, яка Я вот уже Она просто ближей. Просто коли ты так, ну, твоя рука обдимає мех, то она как бы коротей становится за это, ну, то, что... Правша може под Тому і на мушка, чи низу ні? шлі. Да. Ну, вячка красуля, наприклад, справа грає. І он, яка рука верхня? Ну, так Я не пам'ятаю. І тут є ще така штука, що, наприклад, може бути тим обумовлено, що коли ти мех надзмиваєш, у тебе рука все одно вже на дуді, ти її відпустити просто не можеш, верхні три ноти ти тримаєш. А коли, наприклад, в відкритій манері ти граєш там верхні ноти, то ти нижню руку просто можеш убрати. Я, наприклад, в одній мелодії там доіграю вот таким от прям І, значить, на спонтовним одному- розмахом. На одному зровні виходить, як може бути верхня і нижня рука. А верхня і нижня рука это относно жалейки. На жалейке, Розумію, которая да, верхняя и нижняя. Ну. тяжко. Вось, тому, якби хочу підсумувати, перше, каб розвучити складану мелодію, треба грати її докладно, тобто ведати докладно, які ноти ви граєте, грати їх вельми марудно і домагатися некільких ідеальних повторів. Намагатися, как у вас, ну, до той пори їх грати марудно, ну, в ідеалі їх неправильних увогуле не повинно бути. То у таким випадку це максимальна худкость. Ну, це, звісно, нереально, але коли ви глядите менавіта у ноти, коли ви не граєте одразу, я запам'ятав, ви вас не тримається, тому що мозг забуде, і ви просто будете лажати, і після знову запам'ятати неправильно. Вам треба глядіти у ноти, і тоді ви на цій основі грати докладно. Докладно, як і записане. І після вже, коли ви вивчите це на пам'яті, ви вже зможете там додавати свої імпровізації, грати по-своєму. Але рости технічно ви будете тільки тоді, коли будете брати такий бар'єр. Ось. Дякую, Петро, за заняток.